Ja, bleibt mal zum Schluss. Wir nehmen alle anderen raus und bleibt drin. When her behavior is okay, she will come into a... Коли її поведінка стабілізується, її помістять у транзитний вольєр, де вона залишиться на кілька тижнів. Він оснащений басейном та місцем для гри та іншим. А також є можливість спілкуватися із іншими ведмедями. And also an interconnection with other bears. Ведмедиця Маня пройшла перший ветогляд, а коли ми оглядали її ще там, в ресторані, тобто ми встановили, що вона більш-менш в притомному стані, так, але в неї ожиріння. В неї погані зуби, звичайно, тому що її неправильно годували. Зараз вона знаходиться в адаптаційному вольєрі, в неї бокс, там вона відпочиває і поступово звикає до адаптаційного вольєру. Наступного року її вже випустять до великого лісового вольєру.